У п'ятій сумській міській лікарні новий керівник. Відтепер клінікою керуватиме заступниця директора з економічних та загальних питань Віта Лапоногова. Щоправда, новопризначена директорка п'ятої лікарні буде з приставкою ВО привітав з підвищенням пані Лепоногову начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко, який своїм розпорядженням 15 січня поточного року не дозволив сісти в крісло директора п'ятої лікарні начальниці міського управління охорони здоров'я Олені Чумаченко.